Ну і далі будемо говорити про Сполучені Штати, де триває запекла передвиборча боротьба. Так, за даними опитування Reuters, ймовірна кандидатка в президенти від демократів, віце-президентка США Камала Харріс, випереджає свого суперника Дональда Трампа на 2% пункти. Соціологія Bloomberg фіксує той самий розрив, але вже на користь 45-го президента США. Тож говорити про якесь явне лідерство, опираючись на ці дані, поки що зарано, особливо враховуючи те, що до виборів у США ще 3,5 місяці. Але загалом Гарріс відстає від Трампа менше, аніж Байден, адже чинний президент США мав розрив зі своїм опонентом на цілих 6% пунктів.